На виборчих перегонах продовжує впевнено лідирувати партія «Слуга народу». Такі результати показало дослідження Фонду демократичної ініціативи і Центру Разумкова, яке соціологи презентували в Одесі. Партія чинного президента набирає майже 43% голосів серед тих, хто визначився з вибором. На другому місці з великим відставанням опозиційна платформа «За життя» – 10,5%. Також прохідний бар'єр долають партії «Батьківщина» – понад 10%, «Європейська солідарність» – майже 10% і партія Святослава Вакарчука «Голос» – 6,5%. Мають шанси пройти до Верховної Ради «Сили і честь» Ігоря Смішка, чий рейтинг коливається на межі 5%, а також громадянська позиція Анатолія Гриценка, яку готові підтримати понад 4% виборців. Несподіваними є результати опитування на півдні України, де партія-лідер набирає найбільше порівняно з іншими регіонами. Лише 3 політичні сили долають 5% бар'єр. Партія «Слуга народу» на півдні має найвищий результат. От, серед тих, хто визначився з вибором, 55%. Це партія «Слуга народу» на півдні за нашими результатами. Навіть якщо взяти схід, там 42%, якщо взяти захід-центр, там теж чимало, 32-35%, але південь у цьому сенсі б'є рекорд – 55%. Ще прохідні на півдні опозиційна партія «За життя», але набагато менше – 14,2%. І ще прохідна на півдні партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7%. І не так багато невизначених – 10%.